17:00 на годиннику. Ви дивитесь новини у студії Сергій Барашевський. Вітаю. За минулу добу на Львівщині виявили 128 нових випадків захворювання на коронавірус. Про це повідомила керівниця міського штабу з протидії коронавірусу Галина Слічна. Загалом в області підтвердили 12 079 випадків інфікування, з них 3261 пацієнт одужав, 334 померли. І від сьогодні на всій території Львівської області встановлено помаранчевий рівень епідемічної небезпеки, а у місті Самбір – червоний. Там мають діяти нові обмеження, зокрема, забороняється робота громадського транспорту, кафе, ресторанів та торгових центрів. Сьогодні місцеві підприємці, які не хочуть припиняти роботу, прийшли до стін мерії. Їхні вимоги – не закривати заклади. За словами міського голови Самбора Юрія Грамара, сьогодні на сесії вони мають розглянути питання, як допомогти місцевим підприємцям. Повинні закрити бути кафе, ресторани, заклади торгівлі, на яке підприємці міста Самбора відносяться до цього. До цієї постанови негативно, бо тому що це є останні засоби існування тих підприємців, які мають магазини і хочуть на сьогоднішній день вижити. Ми хочемо дофінансувати нашу медицину первинну вторинну ланку, яка виконує, скажімо, всі ті зобов'язання по боротьбі з ковід і іншими захворюваннями. І відповідно хочемо все таки прийняти золоте рішення, щоб наші підприємці міста Самбора, це є громадяни міста Самбора, все-таки не втратили свій бізнес і могли працювати. Формула трішечки досконала. Коли в нас був пік 7-8 людей в день, ми були в зеленій зоні. Коли в нас двоє-троє, ми, скажімо, опинилися в червоній зоні. Щось тут не так. І більше про ситуацію в Самборі ми розповімо у наступному випуску новин о 19-й. Сьогодні до дня народження Андрія Кузьменка у Львові почали зйомки фільму за мотивами його книги «Я, Побєда і Берлін». Зйомки триватимуть впродовж 10 днів. Для цього частково перекриватимуть міські вулиці, зокрема Стрийську, Площу Соборну, Глінки, Самчука та Таманську. Решту частину фільму дозніматимуть у Києві та Берліні. Про початок зйомок у Львові більше розповість Назар Онисько. То реквізит до фільму «Я, Побєда і Берлін». Саме це кіно почали знімати сьогодні у Львові. Сюжет фільму написаний за мотивами однойменної книги Андрія Кузьменка. До речі, дату зйомок фільму вибирали не випадково. Саме сьогодні, 17.08, народився український артист. Ну що, з Богом, Андрій! Традиційно перед початком зйомок учасники знімальної команди розбили тарілку. Яким буде майбутнім фільм, розповідає його постановниця Ольга Ряшина. Веселим та ворожим, та таким, що приносив гарний настрій, таким, як був Андрій. Звісно, сценарій – це адаптація книги, тому дещо ми змінили, але ми залишили дуже багато гумору, ми залишили дуже багато пригод. Лише все, що ми змінили – це арку, саме відозмінення, тому що кіно і книга – це все-таки різні речі. Ось цей кадр є першим, який сьогодні зняли. За словами продюсера фільму Олексія Терентьова, усі гроші, які зароблять від прокату стрічки, передадуть благодійному фонду Кузьми Скрябіна. Ця історія не про гроші для нас. Ця історія не про гроші для нас, це історія про друга, знайомого. Усі продюсери, в принципі, вирішили, що будемо робити цей фільм буквально за декілька хвилин. Коли дізнались, що є хтось, хто цікавиться правами на книгу, ми сказали: «Ні, Свєта, нікому не продавай. Ми самі будемо робити цей фільм, бо для нас це важливо». «Я, Побєда і Берлін» – це історія про самого Андрія Кузьменка, який придбав своє перше авто марки «Побєда» і готовий підкорити цілий світ. Разом із другом він їде до Берліна. Акторка Анна Манделіна, дізнавшись, що книгу Андрія Кузьменка екранізують, вирішила взяти участь у зйомках. «Я дуже тішуся, що цю книжку екранізують нарешті, тому що це частина, ну, це гігантська частина культури. Я думаю, що Скрябін – це, ну, дуже кльовий, не знаю, культовий персонаж для нас, і те, що екранізують цей фільм, це багато значить, я думаю, для українців. За словами головного оператора стрічки Дмитра Недрі, фільм буде швидким та динамічним. 90-ті – це досить важкий час для кадру, тому що здається, що от воно все є, але насправді воно, ну, не так було. У нас 53 локації, от, і вони всі розкидані по Києву, Львову і Берліну.
і ми частково знімаємо Берлін в Україні. На зйомки цього фільму із Держкіно виділили 75% потрібних грошей, а саме 27 мільйонів гривень. Назар Онисько, Ірина Бучинська, новини на Суспільному, Львів. У Тартаківському палаці, що в Сокальському районі, розпочали новий туристичний сезон. Цими вихідними палац вперше підсвітили, а для відвідувачів влаштували екскурсії, костюмовані дійства та фотосесії. Додам, що палац Лянскоронських у Тартакові збудований у 19 столітті. Зараз він потребує реставрації. Цими вихідними відкрили туристичний сезон у Тартаківському палаці. Тут після карантину почали робити екскурсійні тури. У 1896 році за проєктом архітектора Вінсента Яна Равського-молодшого збудований цей палац у стилі рококо, власне, на прототип казіно де Паріж у Монако. Цей двоповерховий будинок прикрашений яскравими цеглою помаранчевого кольору і ліпниною. Власне, пілястри ще збереглись до наших часів. У радянські часи палац використовували для потреб колгоспу. Потім аж до 1995 року тут була школа. У 96 році під час пожежі було пошкоджено значну частину будівлі. Цими вихідними тут проводили костюмоване дійство, яке назвали «На гостину до Урбанських». Для цього виготовили костюми в стилі епохи останніх власників палацу Урбанських. А у залах палацу організували фотозони. Ми постаралися максимально відтворити ту епоху, тобто 19 століття. Як тоді це все було? Були пошиті костюми як для самих малесеньких? Отакі, тобто для немовлятка, і так пішло по ростовочці. Дуже прекрасно. Я зразу артистично почала займатися. Так, колись це було ліпше, як так вдівалися, для того, що це було жіночність. Також відвідувачів пригощали місцевими смаколиками. А на ярмарку майстрині представили вироби ручної роботи, картини, намиста, ляльки, мотанки. Ото лялька нашого регіону, сокальчанка. Вона традиційно має сокальську сорочку, бачите, такий крій тої сорочки з комірцем, все таке лялька нашого регіону. Ну, теж така берегінька. Проєкт із порятунку Тартаківського палацу розпочали минулого року. Тоді влітку організували табір резиденції. Волонтери прибирали пам'ятки навколишній парк. І був знайдений також фонтан, в якому за спогадами купалась Марія Урбанська, і фрейліни її затуляли білими полотнами. Марія Урбанська – це була остання власниця палацу, яка у 1939 році була виселена в Сибір. Такі екскурсії, костюмовані дійства тут проводитимуть на вихідні ще до жовтня. Дійсно такі панські хороми, самі стіни такі, тебе надихають просто на все вони. Енергетика збереглася. Енергетика така, дійсно, енергетика старовини. І хочеться, от, щоб той замок відновився. Дуже цікаво, багато чого цікавого збереглося, ліпнини, плитки взагалі. Тут під'їзна доріжка, нам показали парк, алейки. Перетворити Тартаківський палац на привабливий туристичний об'єкт та відновити його хочуть благодійні фонди «Спадщина.ua» та «Софос», а також місцева громада. Ольга Дейнека, Ірина Бучинська. Новини на Суспільному. Львівщина. І це всі новини на цю мить. Важливо для вас інформацію, повідомляйте нам за номером нашої гарячої лінії. Більше новин читайте на нашому сайті та на сторінках у соцмережах. Наступний випуск новин дивіться о 19:00. Дочекайтесь.